детальніше про те, що відбувається на лінії українського фронту, з нашим наступним гостем Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник ЗСУ та речник Генштабу Збройних сил України у період з 2014 по 2017 роки з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаємо, слава Україні. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, друзі. Пане Владиславе, хотілося б розпочати нашу розмову безпосередньо від з української фортеці Бахмут, де ворог нині продовжує наступати. Вже тривалий період тривають бої і в межах самого міста, але бачимо, що російські підрозділи, вони дещо застопорилися. Безумовно, це величезна заслуга, виключно заслуга наших військовослужбовців, які продовжують тримати оборону. Але враховуючи ситуацію там, становище російських підрозділів, чи будуть вони перекидувати туди додаткові резерви, на ваш погляд, наразі? Мені здається, навпаки, частину сил та засобів вони звідти переправили на Авдіївський напрямок. Ситуація в районі Бахмуту залишається складною, але те, що інтенсивність ворожих атак там зменшилася щонайменше утричі, на тому наголошує офіційний речник оператив групування Українських сил оборони «Схід» полковник Сергій Череватий, то відповідно то очевидні факти, які фіксуються відповідними службами Українського генерального штабу. Це пов'язано з тим, що росіяни несуть там шалені втрати в районі Бахмута, і хоча вони і тримають під контролем чимало мікрорайонів на півдні, на сході, на півночі цього населеного пункту, але непоступлива позиція, дуже потужна мережа оборонних споруд не дозволяє їм просуватися вперед, їм, росіянам. Вони несуть шалені втрати, але ще говорити про якісь там територіальні здобутки і не доводиться. Тому, скоріш за все, той самий такий собі відносно менший вплив російських окупаційних військ на наш гарнізон буде і далі відбуватися на тому ж рівні, але ключове, головне на цій ділянці фронту таке. Українській армії вдалося забезпечити сталу логістику між Великою землею та містом-фортецею Бахмутом завдяки вправним діям українських десантників. Та сама дорога життя функціонує, тобто є можливість поставки пального, боєприпасів, інших складових військової логістики для українських оборонців. І, відповідно, є можливість вивозити наших важкопоранених воїнів. А це значить, що місто фортеці Бахмут далі буде триматись і нищити ворогів, бо очевидно, що ведення бойових дій створює нам дуже чудову можливість щодо зменшення військового потенціалу путінських військ. Міністр оборони пан Резніков заявляє про таке. До 500 збитими і до 900 пораненими російська окупаційна армія щодоби втрачає в районі Бахмута. Пане Владиславе, ви вже на початку ефіру згадали, що підсилення російські окупаційні війська перекинули на Авдіївський напрямок, і ми вже чули за попередню інформацію, що це висококваліфіковані підрозділи приватно-військової компанії Вагнера. Це не ув'язнені, а дійсно особи, які брали участь у бойових діях, як мій вже колега перед цим казав, в різних куточках нашої планети. Скажіть, на вашу думку, чому саме концентрація і активність збільшилася на Авдіївському напрямку, якщо вони вже б'ються об Бахмут стільки місяців, а зараз вони кидають підкріплення не на саме місто Бахмут, не на Бахмутський напрямок, а саме на Авдіївський? Яка в цьому ціль і логіка? Ну, з одного боку, дивно. 8 місяців тривають запеклі бої в районі Бахмуту. Росіяни мають там певні територіальні здобутки, вони незначні у порівнянні з тим, скільки війська вони втратили. Тим не менш, в районі Авдіївки тривають запеклі бої 13 місяців поспіль. До того, починаючи з фактично 2014 року, там відбувалися постійні збройні сутички між квазідержавним угрупуванням ДНР і його першим армійським корпусом і, відповідно, українськими оборонцями Авдіївки. Але зараз росіяни, сконцентрувавши на цій ділянці фронту величезну купу війська, вони ж використовують тут не лише особовий склад, бронетехніку, артилерію, яка кратно перевищує можливості української артилерії на цій ділянці фронту. Вони дедалі активніше використовують авіацію, штурмову, бомбардувальну. Саме за допомогою бомбардувальників вони починають скидати на наші оборонні позиції такі собі баражуючі боєприпаси, перероблені авіаційні бомби, ФАП-3000, ФАП-500, інші модифікації, які можуть планувати, давати певну відстань до наших позицій і досить точно вражати наші фортифікаційні споруди. Це небезпечна історія, але ж зрозуміло, що росіяни зараз поклали на той самий вівтар перемоги все те,
чим володіють на цій ділянці фронту, і те, і взагалі з інших ділянок фронту так само підтягують резерви. Бо вони сподіваються в такий спосіб причавити нашу оборону, потиснути посунуту лінію фронту і створити такі собі передумови для власного наступу, які, скоріш за все, вони планують на там на квітень, можливо, на травень. Тож очевидно, що росіяни реалізують свої плани, а плани, ну, у них очевидні, вони працюють над реалізацією наказу Путіна щодо виходу на адмінкордон Донецької та Луганської областей, і не надто вправно у них виходить, бо вони мали до кінця березня це зреалізувати. Але ж бачимо, березень добігає до кінця, а якихось там таких суттєвих територіальних здобутків росіяни і досі не мають. Пане Леславе, ось бої за Бахмут на околицях української фортеці Бахмут тривали 8 місяців. І зараз росіяни застопорилися, поки успіху і захоплення міста у них немає. Але враховуючи те, що під Бахмутом оборонні позиції, вони будувалися вже за період повномасштабного вторгнення, тому що раніше бойових дій там не було. Авдіївка – це населений пункт, довкола якого оборонні позиції наших військовослужбовців будувалися ще з 2014 року. Наскільки сильно ось цей фактор може вплинути на оборону міста надалі? Якими є перспективи для наших сил? Отже, щодо спроб росіян в лоб атакувати Авдіївку, це абсолютно марна справа, бо насправді ви абсолютно чітко зауважуєте, там дуже потужна мережа інженерних та фортифікаційних споруд. А от їх намагання обійти з півночі та з півдня наша позиція, вона має певні перспективи, бо росіяни вже посунулися досить серйозно на півночі, вони перерізали дорогу, що з'єднує Авдіївку з Костянтинівкою, вони намагаються рушити вперед, вони створюють передумови для оперативного оточення українського групування сил. І очевидно, що український генеральний штаб чітко відслідковував всю цю ситуацію, докладає відповідно зусиль, щоб мінімізувати такі негативні наслідки. Але, знову ж таки, ключове те, що ми почули від українських командирів там на місцях. Ситуація динамічна, але ситуація така, що дозволяє українським силам оборони діяти гнучко. І відповідно до цієї ситуації. Ніхто не буде влаштовувати із Авдіївки таку собі фортецю, яка буде вести бої в оточенні. Маневр силами, маневр вогнем, маневр відповідними резервами дозволяє нам чітко володіти ситуацією, контролювати і діяти в такий спосіб, щоб реалізувати ключове завдання. Чим більше знищити ворога і чим більше зберегти життя та здоров'я українських воїнів. Я думаю, що саме так воно і буде відбуватися. І на тлі заяв тамтешньої військово-цивільної адміністрації, котра перевела Авдіївку в статус червоної зони, це абсолютно раціональний підхід. Головне – це збереження життя та здоров'я. І те, що ми бачимо зараз, воно абсолютно чітко вкладається саме в такий алгоритм дії української армії. Пане Владиславе, якщо ми говоримо за Вугледарський напрямок, сьогодні до нас долучався військовослужбовець, який перебуває саме там, і розповідав, що після оцих відчайдушних і незрозумілих атак танковими колонами російські окупанти, вони дещо змінили тактику і вже так більше не йдуть. На вашу думку, як може розгортатися ситуація саме на Вугледарському напрямку, тому що ми розуміємо, що там відкрита місцевість, поля, і росіянам так легко до самого міста дійти буде дуже важко, тому що відкрита місцевість і під прицільним вогнем перебувають і бронетехніка, і піхота самих російських окупантів. Звичайно, що певною мірою теза 2-3 тижні, вона вже набула такого статусу мему, але тим не менш. За 2-3 тижні природні умови створять можливості для просування бронетехніки, в тому числі і полями, які зараз перетворилися на багнюку, і навіть не лише колісна, і навіть гусінична техніка не спроможна долати такі неподолані перепони. Але ж ближче до середини квітня, до 20-х чисел квітня, ситуація стабілізується, і росіяни, думаю, знову ж таки, накопичивши відповідні ресурси, будуть намагатися рушити вперед. Чому їм так важливо взяти під контроль Вугледар і відтіснити чим далі українські сили оборони від цього населеного пункту? Бо там зараз прибувають наші гармаші, які абсолютно чітко поцілюють по залізничній колії, що з'єднує Волноваху з Мелітополем. А росіянам вкрай важливо налагодити сталу військову логістику для забезпечення потреб російських окупантів, що діють на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. Саме таке затяте завзяття ми спостерігаємо в діях російських окупантів. Уявіть собі, особовий склад
155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Чорноморської, Тихоокеанського флоту російської армії, він вже міняє вже свій п'ятий склад. Тобто попередні морські піхотинці перетворилися на попіл або покалічені повернулися там додому. Тож очевидно, що росіяни і далі будуть намагатися розвивати свій успіх на цій ділянці фронту, але ж успіх там досить відносний. Вони щоразу наражають на спротив українських оборонців вугледару, і після того, як отримають відповідний спротив, змушені знову накопичувати ресурси. Але вугледар тримається, доки там є ще вцілілі найпанівічні багатоповерхівки. Тільки-но Путін реалізує ту саму тактику, яку він реалізовував, наприклад, в Грозному під час першої та другої чеченської кампанії. Відповідно, нашим оборонцям там буде надзвичайно важко. Росіяни пам'ятають і завжди задіють таку тактику. Перш ніж зайти в будь-який населений пункт, вони намагаються його вщент знищити, зрівняти з землею. Так було під Попасною, так було в Маріуполі, так було в Авдіївці, перепрошую, не в Авдіївці, в Сєвєродонецьку та Лисичанську, так було в Солідарії, і думаю, що в такий спосіб будуть росіяни діяти і далі. Тут я би звернув увагу наших глядачів на наступний факт. Росіяни дедалі частіше починають використовувати саме бомбардувальну авіацію з потужними бомбами, які завдають неймовірної шкоди для фортифікаційних інженерних споруд. І тут єдиний шлях – це посилення української компоненти протиповітряної оборони, щоб ми мали можливість знищити ворожі літаки, ті самі бомбардувальники, тільки-но вони здіймаються в повітря. Тобто ППО, яка спроможна діяти на відстань в кілька десятків кілометрів. Тоді росіяни втратять будь-який шанс використовувати цю авіаційну компоненту для нанесення бомбових уражень по наших позиціях. Пане Владиславе, ви згадували, зокрема, про резерви російської армії, про те, що їм необхідно якось підсилювати свої гарнізони, які несуть просто величезні втрати. І за зведеннями Генерального штабу ми бачимо і постійно читаємо, що ворог щодня, але втрачає певну кількість своїх танків, БМД, артилерії та інших таких спецзасобів, які вони використовують в умовах ведення сучасної війни. Але водночас ми розуміємо, що і в Росії запаси вони не безкінечні. Декілька днів тому у соцмережах з'являлося відео, де на території Росії рухалися вже колони «Катюш». Так? Це РСЗВ, це предок навіть тих самих БМ-21, які є зараз на озброєнні. Чи може бути таке, що от у них запаси вже потроху, але вичерпуються в плані техніки, і що зовсім скоро вже і такі зразки озброєння ми можемо побачити на полі бою? За «Катюши» не певен, що вони їх будуть використовувати, аж надто невисокоточна зброя, плюс питання, де ж ракети до тих «Катюш» брати. Думаю, що це певною мірою, бо така ситуація, котра призведе до наступних результатів. Скоріше за все, росіяни будуть використовувати танки, в тому числі танки Т-54, Т-55, далеких 48-58 року виготовлення, але їх будуть використовувати в основному в статусі довготривалих вогневих точок, де-факто заривати в землю для того, щоб посилювати власні оборонні споруди, наприклад, на півдні Запорізької області чи на Херсонщині. А от щодо безпосереднього задіяння техніки, надсучасне, але тим не менш, ми маємо розуміти, що російський оборонно-промисловий комплекс працює. Ситуація щодо виготовлення боєприпасів і бронетехніки, в тому числі через процедуру ремонтно-відновлюваних робіт, вона триває. Ми бачимо, що зараз Російська Федерація поповнює задії можливості оборонно-промислового комплексу Республіки Білорусь. На відміну від Російської Федерації, там збережено все повністю, вся ця інфраструктура, і вона зараз працює на повну потужність для того, щоб чим більше відновлювати та відправляти до російського війська тих самих застарілих зразків озброєння та військової техніки, які до того тривалий час знаходились на довготривалому зберіганні. Тож війна продовжується застарілими зразками зброї, але тим не менш росіяни будуть воювати, бо ми ж чули заяви представників Американського інституту вивчення війни, котрі переконують нас в тому, що Путін ще не зламався. Він ще й досі вірить в
те, що тільки треба трошки піднажати, і ситуація на полі буде змінитися. І, до речі, такі ж настрої я мав, даючи розмову з кримськими партизанами, які мешкають в Севастополі. Вони говорять про таке. Російські вояки, які дислокуються в Севастополі, свято вірять, що ось-ось, ще трошки, і полководчий геній Путіна ситуацію змінить на фронті докорінно, і російська армія, відповідно, Російська Федерація, отримає, здобуде перемогу на полі бою. Не думаю, що це твердження, ця впевненість, вона і ґрунтується на заявах і російського вищого військово-політичного керівництва, і російських генералів. Але ж, знову ж таки, марення, мрії і очікування, то справа така. Вся ситуація буде вирішуватись на полі бою, а тут ми маємо бути готові до того, що війна буде тривати довго, і нам дуже важливо і військово-технічна підтримка наших західних партнерів, і підготовка наших резервів стратегічних, і те саме єднання українських сил оборони з одного боку і українського народу, який підтримує дії наших воїнів. Пане Владиславе, абсолютно точно, і щодо думок і ілюзій російських окупантів, нехай вони там собі гадають все, що хочуть, але впевнені, що Збройні Сили України зможуть звільнити український Крим вже згодом, і обов'язково ми всі туди поїдемо. І також щодо партизанів, з якими ви спілкувалися, впевнені, що і вони несуть свою місію надпотужно і якнайкраще для того, щоб протистояти російським окупантам на території Криму, і впевнені, що бавовни буде якомога більше. Дякуємо вам, що ви долучились до прямого ефіру «Апостроф ТВ». Владислав Селезньо, військовий експерт, полковник ЗСУ, речник Генштабу Збройних сил України з 2014 по 2017 роки, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.